Цієї ж ночі було неспокійно і на Росії. Дрони атакували Афіпський нафтопереробний завод у Краснодарському краї, повідомили у ЗМІ. Нібито всі безпілотники вдалося збити, утім уламки влучили у цистерну. Через це спалахнула пожежа. Окрім того, лунали вибухи у селищі Енем в Адигеї. Є загоряння. Варто зазначити, що там розташовується нафтобаза. Також у тамтешньому оперативному штабі заявили, один із літальних апаратів упав ще у Слов'янську на Кубані і є загиблий.